Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». 7 грудня, 1379-й день анексії Криму. В студії Софія Бляєва. Вітаю. Верховна Рада працюватиме сьогодні доти, поки не буде ухвалено проект державного бюджету на наступний рік. За такий робочий графік проголосували народні обранці. Розгляд питання бюджету 2018 орієнтовно має розпочатися о 16:00. Наразі парламент ухвалив зміни до бюджетного кодексу, законом, якими, зокрема, регулюється питання формування та виконання бюджетів на місцях та взаємодії між державним та місцевим бюджетами. Дуже відповідальний день. Я розумію, що є різні намагання там поправки врахувати чи не враховувати. Але є і функції держави, які ми маємо з вами виконувати. Тому я би просив все ж таки врахувати позицію бюджетного комітету, який детально це розглянув. І я не бачу жодної шкоди для того, що ми будемо це питання утримувати в рамках держави. Прошу вас підтримати, колеги. Рада сьогодні розгляне відставку голови антикорупційного комітету Єгора Соболєва. Напередодні за відсторонення Соболєва проголосували члени комітету. Підстава – участь Соболєва в вуличних протестах під парламентом і нібито його зв'язки з акціями Міхеїла Саакашвілі. Це є результатом провалу роботи профільного комітету з запобігання та протидії корупції, який очолює Єгор Соболєв. І саме з цим треба пов'язувати претензії членів комітету до його роботи, що в нас профільне законодавство по НАБУ наразі є недосконалим. Профільне законодавство про НАЗК та реалізація єдиного реєстру реєстрації електронних декларацій не реалізовано в повному обсязі. Блок щодо автоматичного контролю статків суб'єктів декларування – це все провал певної роботи. На жаль, наші політики і адміністрація президента, в тому числі лідери різноманітних фракцій в парламенті, більше чують не голос глузду, а голос за кордоном. Атаки на НАБУ і на антикорупційну прокуратуру, і на НАЗК будуть продовжуватись, можливо, іншим шляхом. Міжнародна наукова конференція «Сторіччя Курултаю. Минуле, сьогодення, майбутнє» відбувається у ці хвилини у Києві. Захід проводить меджліс кримсько-татарського народу за підтримки наукового центру «Кримські студії». Розглядають історичні, політико-правові аспекти історії Криму. У заході беруть участь кримські татари не тільки з України, але й з усього світу. Там працює наш кореспондент Оксана Гуцул. Оксано, розкажи нам подробиці. Власне, конференція, присвячена століттю Курултаю, вже добігає кінця і триває остання година її роботи. Власне, тут сьогодні встигли обговорити питання і створення національного руху кримських татар, також створення Курултаю, передумови його створення. Також дуже багато говорили про стосунки українського уряду та кримсько-татарського уряду в період становлення державності обох націй. Також, власне, сьогоднішня конференція є продовженням учорашнього святкування століття Курултаю. Власне, люди вірять, що такі всі заходи, які відбуваються на державному, частково на міждержавному рівнях, вони є факторами, які, в принципі, наближають період, коли Крим вийде з-під управління, з-під окупації Росії. Власне, також тут обговорюють важливість вивчення спільної історії українців та татар, адже, звісно, знання історії не змінить минулого, але це дає надію на те, що будуть краще побудовані стосунки українців та кримських татар у майбутньому. Студія. Дякуємо. Це була наша Оксана Гуцул. Вона нині перебуває на конференції «Сторіччя Курултаю. Минуле, сьогодення, майбутнє». І вже згодом ми розкажемо про це більше.
Заступники голови Меджлісу Ільмі Умеров і Ахтем Чийгоз провели ряд зустрічей з 12 міністрами закордонних справ країн-членів ОБСЄ. Пізніше запланована зустріч з держсекретарем США Рексом Тіллерсоном. Під час переговорів вони планують обговорити ситуацію на окупованому півострові, звільнення політв'язнів і посилення тиску на Росію. Спрямованість цих виступів, як каже Ахтем Чийгоз, вона демонструє рішучість країн, чи міністри або представники були на цій зустрічі, рішучість цих країн для того, щоб змусити Росію повернутися в межі міжнародного права і піти геть з окупованих нею територій. Заступники голови Меджлісу Ільмі Умеров та Ахтем Чийгоз подадуть в суд на адміністрацію президента Росії. Вони вимагають розсекретити укази про їх начебто помилування. Про це повідомив адвокат Ніколай Полозов. Він пояснив, що після звільнення окупаційна влада не видала Умерову та Чийгозу жодних документів. Після того, як їх передали Туреччині, адвокати звернулись до адміністрації президента Російської Федерації з проханням пояснити, на якій підставі Чийгоза та Умерова звільнили. Там їм відмовили у наданні документів, оскільки укази про помилування Чийгоза та Умерова засекречені. Окупаційний суд Криму розглядає питання про продовження арешту фігурантам бахчисарайської справи Хізбут Тахрір. Мова йде про Мемета Белялова, Сейрана Салієва і Тімура Ібрагімова. Арешт, який 2 місяці тому присудили окупанти, закінчується. Чоловіків затримали 11 жовтня. Того ранку арештували загалом 6 кримських татар, звинувачують їх усіх в участі у забороненій в Росії організації Хізбут Тахрір. Не имея фактажа преступности, с учетом законодательных, юридических и человеческих факторов, за последние годы у нас уже имеется практика формирования подобных уголовных дел. Поэтому с сегодняшнего заседания я не жду положительных результатов. С учетом того, что еще 3 ребятам, которые связаны с сегодняшними по одному общему делу, уже вынесено решение в виде продления ареста на 3 месяца, я думаю, что сегодняшний вердикт будет аналогичен. Кримські татари у Криму беззахисні перед окупаційною владою. Про це заявив російський адвокат Марк Фейгін. 2 кримських адвокати – Мількурбедінов і Адем Семедляєв – змушені брати на себе більшу частину судових справ, пов'язаних з утиском прав кримчан. Фейгін вів справу Ільмі Умерова і знає всі тонкощі таких процесів. Російські адвокати не можуть працювати там, зокрема, через перельоти з Москви на анексований півострів і сумнівну законність таких подорожей з точки зору міжнародного права. Крім того, це і витрати, і час для такої роботи. Окупаційна влада робить все, щоб таких захисників ставало менше. При, так сказать, громко кого-то деле, да, там, как дело там, того же Ильми Умерова, это можно делать, так сказать, привлекая внимание общественности, поскольку у него бэкграунд другой, все-таки 25 лет был чиновник, депутат и так далее. А там люди попроще сейчас остались. И репрессии по отношению к ним, они имеют хорошую перспективу с точки зрения ФСБ. Росія залишиться під санкціями, допоки не поверне Україні Крим і не виведе власні сили із Донбасу. Про це заявив державний секретар США Рекс Тіллерсон. Він перебуває нині у Відні, де бере участь у засіданні Ради міністрів ОБСЄ. Тут же він зустрінеться і проведе переговори з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Обидва обговорять ситуацію в Україні, присутність НАТО біля російських кордонів та медійні скандали в 2 країнах. Доступне житло. Переселенці з Криму та Донбасу та ветерани АТО з керівництвом фонду «Держмолодьжитло» обговорили, як можна зареєструватись та взяти участь у програмі, яка надає можливість отримати житло за півціни. Вона передбачає компенсування половини суми за рахунок держави, іншу половину доведеться заплатити одразу. Стати у чергу на доступне житло можуть переселенці з Криму та Донбасу, учасники АТО або ті, хто
хто потребує поліпшення житлових умов. Прийом документів розпочався минулого тижня, а вже наступного будуть укладені перші договори людей з забудовниками. Сьогодні Верховна Рада має проголосувати за виділення 100 мільйонів гривень на програму у наступному році. Це втричі більше, ніж було у минулому році. Понад 500 учасників програми, потенційних учасників, вже подали повні пакети документів. До кінця року ми очікуємо ще біля 2000 пакетів документів буде подано до регіональних управлінь. На поточний рік у нас передбачено 30 мільйонів гривень в державному бюджеті. Це надзвичайно мало, і їх вистачить всього на 100 сімей. Ми робимо такі зустрічі, щоб розуміти, коли саме які документи необхідно надати, який термін їх дії, щоб добре пояснювати людям. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман» о 16-й та залишайтеся з АТR.